Вітаю наші глядачі у студії програми на тему тижні Наталія Земзюліна, директор Інституту міжнародних відносин, історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І сьогодні ми продовжимо тему незалежності України. Пані Наталія, я вас вітаю. Доброго дня. Розпочнемо із загальних відомостей про Україну та період незалежності. Розкажіть, будь ласка, про відновлення дипломатичних відносин в Україні вже в період незалежності. Дякую, пані Нелю, за саме таку постановку питання, тому що це є принципово важливо. Знаєте, незалежність – це, ну, зараз ми звикли до шоу, да, от нам хочеться чогось свята, яскравого, да, це, да, безумовно, це урочистості, але в першу чергу це принципи, традиції, це духовне, це те, що підкреслює тяглість держави. Да, і те, що ми говоримо, що 30 років незалежній Україні – це даному періоду 30 років. А насправді український етнос, який тисячоліттями проживав на цій землі, він має давні традиції. Чого вартує Київ? Вийдьте в Київ, да, і ви все побачите, і все зрозумієте, і відчуєте, яка то вона є, та Україна, на тих схилах, на тому Дніпрі. І так і незалежна Україна. Довгий був цей шлях цієї боротьби. І 2017 року ми відзначали 100 років з дня проголошення, да, незалежної України за часів Центральної Ради, Гетьманату Скоропадського, директорії, низки українських урядів, Західноукраїнської Народної Республіки, ми її абсолютно ніколи не забуваємо. Тому що дякуючи тому утворенню, яке було 100 років, ми маємо всі підстави бути правонаступницею і говорити про те, що Україна – це не та держава, яка утворилася сьогодні, а та, яка була і має тяглість із традиції. Якщо говорити про, в принципі, про визнання України як суб'єкта міжнародного права, тому що для нас це є принципово важливим, саме це визнання і розуміння, що Україна має всі демократичні інституції, всі державні інституції для того, щоб бути державою. Вона має інститут громадянства. Ну, перш за все, ми маємо конституцію, да, до якої ми так довго йшли. Ну, все, мабуть, спочатку, да? З тих 100 років. До речі, 5 років тому було утворено Наукове товариство історії дипломатії та міжнародних відносин, яке очолює Ірина Матіш, і до складу якого входять дипломати, які були на службі в державі, і зараз вони або продовжують ще працювати, або вже вони вийшли на пенсію, але активно мають активну громадянську позицію і співпрацюють з державними громадськими установами як всередині держави, так і за кордоном. І саме дякуючи цим людям ми маємо такий от позитивний імідж України і ми формуємо його. Тому що на сьогоднішній день публічна дипломатія, вона надзвичайно важлива. Вона, мабуть, в якійсь мірі ми її можемо прирівняти і до офіційної дипломатії. Тому що ті зустрічі, які ми бачимо офіційні, це є як наслідок багато, іноді навіть багаторічної роботи дипломатів, консулів, для того, щоб організувати таку зустріч на рівні глав держав, урядів. А от публічна дипломатія – це те, що поєднує народи, це те, що дає зрозуміти. От ми кажемо, політика добросусідства. Да? Це саме те, що допомагає нам зайти і приєднатися до тих європейських цінностей, до яких, які ми сповідуємо, які є традиційними для України. Тому що повага до людини, повага до жінки завжди були характерними для української родини і для українців. Чому для України важливо формувати оцей позитивний імідж? Ну, перш за все, так складалася наша з вами історія, що ми запам'яталися на світовій арені лише своїми якимись такими військовими операціями, да, або військовими звитягами, або процесом боротьби за свою незалежність. Да. Але насправді українці надзвичайно творчий, талановитий, миролюбний народ. Ми прагнемо жити в мирі, ми навіть готові чимось поступитися, аби лише мати добросусідські відносини з своїми сусідами. Але, на жаль, не складається.
І от коли ми говоримо про становлення України як державності, то я не перестаю захоплюватися нашими відомими, скажімо так, українцями, державотворцями, і Грушевським, і Винниченком, і Скоропадським, да, які намагалися створити Україну і відразу її зафіксувати, підняти до рівня європейських народів, показати, що український народ, він є, в нього багато культурні здобутки, інтелектуальні здобутки, народ надзвичайно талановитий в всіх сферах. І вони окреслили українську державність. Що цікаво, що за часів Скоропадського ми з вами мали визнання близько 6. Чому я говорю Скоропадського? Тому що Центральна Рада розпочала цей процес, да? І ми з вами мали мирну угоду в Бресті, попереду всіх інших, попереду Росії. Це була перша угода Першої світової війни, і вона мала такі позитивні моменти. Да? І Україна, українська дипломатія тоді заявила про себе. І саме от в Інституті міжнародних відносин історії і філософії Черкаського національного університету ми намагаємося поєднати оті історичні традиції, історичну тяглість, да, і сучасні потреби суб'єктності правової, державної. І от коли ми говоримо про те, що 100 років тому це були відносини вже з 60 країнами, що це були 83 консульства відкрито, це надзвичайно велика праця. І зараз нам здається, як то так могло бути. Ну, хочу наголосити на тому, що в 91-му році, на момент проголошення незалежності, коли міністром закордонних справ був Анатолій Зленко, і якому саме випала честь, скажімо так, формувати і розбудовувати дипломатичний корпус Незалежної України, цей корпус всього складався з 136 людей. Тобто це був зовсім невеличка така група людей. На сьогоднішній день це біля 3000 дипломатів, консулів, працівників представництв України за кордоном, які формують уявлення про державу, які відстоюють інтереси України, лобіюють її в світовій арені. Тому те, що було зроблено, і те, що робиться зараз, здається, ну, начебто все йде само собою, так? І нас визнають, і з нами укладають угоди, але насправді то все дуже непросто. Ще хотіла наголосити, ми забуваємо з вами оцей період з 1944 року, коли Українська Соціалістична Радянська Республіка стала суб'єктом міжнародного права, війшовши до складу Організації Об'єднаних Націй. Українці брали активну участь в міжнародних організаціях впродовж ХХ століття. І тому це було таким великим позитивним моментом, тому що ми мали досвід міжнародної співпраці, дипломатичної роботи, і це дало великий поштовх саме для сучасного становлення України. Що необхідно робити нашій владі, аби наша країна стала економічно спроможною у порівнянні з іншими європейськими країнами? Ого, таке складне питання. Ну, ваша думка як історика. Ми не говоримо зараз об'єктивно, суб'єктивно. От ви все ж таки як історик-спостерігач. Всі ми бачимо, як, що у нас відбувається в країні, просто більшість мовчить. Суто ваша думка. Ну, по-перше, я хочу, ось тут я, готуючись до нашої зустрічі, да, я підготувала таку невеличку статистику, да, як себе почувається Україна, визнання України, от, да, от як її визнавали в даний період, з 90-х років. Да. І от що хочу наголосити на чому? На тому, що нам здається, що Європейський Союз вже тисячу років був. Та ні, він не був тисячу років. І що євро також було дуже давно. Все це відбувалося 90-2000 роки, ось зовсім. Да, традиції були закладені раніше, певні угоди, які були укладені, але дійсно вони були економічні угоди. Саме на базі економічних угод утворився Європейський Союз.
Україна на сьогоднішній день входить до Світової організації торгівлі. Ми входимо до Ради Європи. В Раді Європи ми представлені практично у всіх підрозділах, у всіх комітетах і дуже активно працюємо саме в сфері екології, тому що це є надзвичайно актуально для сучасного світу, для планети в цілому. Ми займаємося питаннями збереження природи, охорони. Нас цікавлять наші карпатські ліси. Я не говорю про те, що безумовно стоїть питання захисту прав людини і формування такого соціального, скажімо так, простору, де кожен українець міг би себе почувати так, як європеєць. Мені не подобається, коли говорять, що от відкрили безвіз для того, щоб українці поїхали туди на роботу. Це зовсім ні. Той безвіз відкрили не для того, щоб українці поїхали на роботу, а для того, щоб українці почули, відчули себе вільними, що вони не знаходяться за якимось парканом, що вони зачинені. А кожен вже буде робити для себе. Чи він привезе цю Європу в Україну і тут створить робоче місце і буде працювати, привезе сюди капітал. Чи він залишиться в іншому, в іншій країні, але це буде його вибір. Це також є дуже важливо в розумінні сучасної України і розбудови громадянського суспільства. Ми з вами отримали недарма Конституцію в 96-му році, і шлях визнання України, він був дуже непростий. Ми пам'ятаємо, що ні Сполучені Штати, ні Велика Британія, вони не прагнули визнавати Україну як незалежну державу. Мав пройти час. І те, що ми спочатку в 90-му році мали цю декларацію про державний суверенітет, незалежність, ми задекларували своє бачення і ми сказали, якою ми будемо країною. І там це саме соціальна країна, да? Тобто там країна, де будуть створені всі умови для достатнього життєвого рівня. Але знову таки, це в Конституції написано, але який той достатній життєвий рівень? Ми з вами маємо зараз державу, яка, на жаль, не сформувала українська еліта свою національну ідею. Да? Тобто в нас немає такого стратегічного, локомотивного якогось напрямку, за яким ми маємо йти. І це в якійсь мірі негативно, безумовно, відображається на згуртуванні нашого суспільства. Тому що ця ідея, вона має бути і транснаціональна, тому що Україна багатонаціональна, і транссоціальна, тому що Україна ці різні за економічним, за майновим станом, це відповідь на те питання, про яке ви говорите. Да? Якщо держава правова, і існує не нігілізм права, який у нас був в 90-х роках, і, на жаль, спостерігається до цього часу. Да? Чому в скандинавські країни люди надзвичайно щасливі, да? І вони заможні, вони живуть при так званому соціалізмі, да, шведському. А чому вони так? А ми ж начебто і були там. У нас же вже ж був соціалістичний устрій за Конституцією. Що з нами сталося? А тому що там є норма права, і держава виконує свою функцію. От ми кажемо, ми залишили наших на Сході, ми залишили наших в Криму. Так сталося. Да? Мабуть, так сталося чому? Тому що держава не виконала свою функцію, яка на неї покладалася. Оці моменти, вони є принципово важливими. Тут відповідь на ваше запитання, як на мене, що перш за все, потрібно, щоб розбудувати правову систему, яка захищає людину, да, і дає можливість бути її реалізованій. Якщо людина має сплачувати податки, вона їх має сплачувати. І чому, якщо люди кладуть на депозит в Швейцарії, то вони платять гроші банкам за те, що вони зберігають ці кошти? А у нас якось так складається, що ми заробляємо, і весь світ заробля на Україні, чомусь забирає ці відсотки і кудись їде, не вкладаючи це в економіку України. Я не буду вдаватися в ці питання, тому що це питання економістів. Ви, мабуть, запросите директора Інституту економіки і права Василя Миколаївича Андрусяка, і він вам більш детально про то розповість. Ну, вже коли я заговорила про Конституцію, скільки її часу писали? І чи правильну форму правління обрала наша держава порівняно з іншими державами?
Конституцію писали довго. Ми останні серед країн пострадянського простору прийняли Конституцію. Чому був такий довгий шлях? Перш за все, ви пам'ятаєте, що Україна – країна, яка мала ядерну зброю. Да? З тим потрібно було щось робити. Україна – найбільша країна Європи за населенням, за територією, за населенням трішки менше, ну зараз ще менше. Але такі великі простори, така велика кількість населення і така велика історія, я що маю на увазі під історією? У нас з вами за часів Київської Русі, да, ми взяли орієнтир на схід, на Візантію. І прийнявши християнство, ми не обрали іслам, але ми саме взяли християнську традицію. Да? От, коли ми відкриємо преамбулу до нашої Конституції, то там це записано. І якщо ми з вами підемо далі по преамбулі Конституції, то знову-таки ми побачимо, що в цій вступній частинці закладені основні цінності, які сповідує наш народ. І це було не просто знайти оці моменти відправні, да, на яких ми будемо розбудовувати цю державу. Ви бачите, що ми шукаємо, чи президент, чи президентська республіка, чи парламентська республіка. Але ми не говоримо про монархію. Згадайте, в Росії повертаються іноді, вони намагаються знайти в наших сусідів, вони ще щось хочуть відродити монархію. Для них це ближче. Для нас зовсім ні. Нам обов'язково республіка, тому що за часів Богдана Хмельницького, за часів навіть Речі Посполитої, це була республіка. І навіть у той момент відродження 100 років тому, це також була республіка. Ми звинувачуємо Скоропадського, що він там щось говорив про монархію, але то швидше така була форма одноосібної влади, тимчасової, для того, щоб перейти до більш колективної форми правління. Чи правильно ми зробили? Ну, бачите, складно нам. Ми забуваємо, що на Січі гетьмана обирали кожного року і за результатами його роботи. Я прихильник все ж таки парламентської республіки, тому що воно більш ширше представництво, це, і воно, мабуть, для нас традиційно, скажімо так, більш близька така форма правління. Але, знову ж таки, у нас надзвичайний великий дефіцит національної еліти, яка має політичні знання, вміння, яка готова принести себе... Чомусь у нас так, от як пішов в політику, то це душу продав. А в всьому світі це навпаки. Це волонтерська робота, тому що займатися політикою, займатися управлінням і служити народу – це завжди дуже непросто. Ну, можливо, в інших країнах волонтерська робота. Так. У нас по-іншому. Да, у них на велосипедах їздять парламентарі в тій самій Німеччині, в тому самому Євросоюзу. Члени Ради Європи під'їздять, тому що вони дбають про екологію. Згадаємо вже сучасні події на теренах країни вже в період незалежності. Янукович, Майдан і війна на сході України. Як це вплинуло та впливає на нашу незалежність? Ну, будь-яка деструкція, от ми з вами почали з того говорити, да, що нас світ знає по якимось таким моментам войовничим, дестабілізаційним. Да. Дуже б хотілося, щоб ми були такі стабільні, як швейцарці, да, або такі от успішні і соціально захищені, як шведи чи скандинави, або такі заможні, як німці. Але, на жаль, у нас не складається. Чому? Це нормально. Ми шукаємо свій шлях, ми випробовуємо, ми дивимося, яка форма для нас є більш прийнятною. Форма насилля і те, що ми говорили, нігілізм права, він в Україні не пройде, тому що все ж таки людина понад усе, так було завжди. Ми одноосібники, ми не колективісти. В цьому наша сила і в цьому наша слабкість. Нас можна об'єднати якась ідея або біда, як це сталося з агресією Росії, так? Коли стала загроза перед країною,
всі об'єдналися і всі забули, хто якою мовою говорить, хто живе на сході чи на заході, хто яких статків, всі їхали рятувати Україну. Тобто оце є. І це треба використати нашим політикам для того, щоб, сформувавши оцю саме національну ідею, яка буде мати реалізацію як в національному площині, як в соціальній площині, і як в територіальній площині. Нас не варто ділити на схід, захід. Взагалі, як на мене, цю географію треба якось, не знаю, змінити і відмінити ці терміни, тому що вони нас дуже розділяють. Насправді, те, що відбулося за Януковича, є дуже показовим, і це був злам. В 1905-му ми мали, перепрошую, 2005-му помаранчеву революцію. Да? Це був час надій. І тоді Віктор Андрійович, мабуть, він пішов попереду всіх, і ми щось не зрозуміли. Да? Ми знову-таки не було тієї еліти, яка могла бути проводником. Один нічого не зробить в такій великій країні. Народ має розуміти, що він хоче, куди він іде. І от коли народ зрозумів, що він хоче в Європу, Януковичу не вдалося повернути народ в інший бік, на схід. Це було показовим. Безумовно, ми ніяк не очікували, що наші добрі сусіди і багато мешканців України, населення України, громадян України, ще живе тією ілюзією і тим часом, да, коли ми були в одній великій країні, коли ми були щасливі, як здавалося, молоді, сильні. Ми мали доступ до безкоштовної медицини, до освіти, таке інше. Питання якості, питання, чи всі то мали цей доступ, знову-таки. І коли наші селяни отримали паспорти і звільнилися від феодального кріпосного права, це також питання. Можна багато всього про що говорити, чого не відбулось і чому ми не зуміли перейти. От поляки, да? От вони зуміли піднятися, вони піднялися до рівня, вони перегнали португальців за оці 30 років за своїм матеріальним станом, за економічним станом розвитку. Те саме з чехами. Чому нам не вдалося? Чому ми зупинились і ми якось падаємо? Ну, якщо зупинились, значить рухаємось назад, не вперед. Це дуже образливо, тому що країна, яка має такий великий ресурс, яка має такий інтелектуальний потенціал, вона не може сформувати оцю свою лінію розвитку. У нас немає оцього стабільного плану. Ми живемо від виборів до виборів. Це абсолютно неправильно. Тому ми і відкрили спеціальність міжнародні відносини для того, щоб гуртувати українських політиків, які будуть дійсно служити українському народу, так як служив їм Анатолій Зленко, Борис Тарасюк, і Геннадій Удовенко, і багато інших політиків, дипломатів, які самовіддано відстоюють Україну і формують її позитивний імідж на світовій арені. Які позитивні та негативні зміни ви помітили за час президентства Зеленського? Ми вчимось. Як на мене, це також етап певного досвіду, який отримав український народ. Не можна справу робити непрофесіоналам. Але якщо люди дуже прагнуть і вони чогось хочуть, вони можуть рухатись, і вони бажають, якщо вони вчаться, да, вони можуть стати за короткий час стати професіоналами. Що ми бачимо? Так, дуже непростий час Володимир Зеленський очолив країну. Людина, не маючи досвіду, але людина, яка має велике бажання щось змінити, і в такому випадку так він декларує, що він хоче зробити Україну успішною країною, країною рівною в європейському просторі. Що стоїть на заваді? На заваді в першу чергу стоїть війна. Складні дипломатичні відносини з сусідами.
Ми намагаємося товаришувати, ну, ось яскравий приклад, україно-турецькі відносини. Да? Ми говоримо про кримських татар, але ми забуваємо, що кримських татар в Криму 400 тисяч було до часу агресії, а в Туреччині їх 11 мільйонів. Україна входить до асоціації чорноморських країн, і ми маємо надзвичайно тісні відносини з Грузією, з Азербайджаном, тобто з цими країнами, які входять в Чорноморський басейн. Ми з ними співпрацюємо. Нова команда, вона дала молодим людям, от я просто спостерігаю за студентами, так, да, надію, можливість бути реалізованими. Вони на них дивляться і думають, що супер, то я також так можу. Але спочатку треба зрозуміти, де ти є, де ти можеш себе реалізувати, які твої можливості. Тому що бажання – це одне, а можливості, здібності і досвід – де ти можеш бути корисним, да, а не просто. Так, а не просто бути. Так? Тому що просто бути, прийти, взяти державний ресурс, використати його на своє власне благо, це, як у нас, так, це, да, це не зовсім правильно. Тому і Європейська Рада поставить перед нами багато завдань. Ми разом з грузинами отримали безвіз. Да? Але я чомусь думаю, ну подивимось, хто швидше з нас війде до складу Євросоюзу і чи війде. Тому що багато завдань ми не виконали. Не то, що завдань, да, ми не відповідаємо стандартам, до яких прагнемо. І ми не пришвидшуємо цей рух, а навпаки, як на мене, ми його зупинили. Про ці стандарти. У нас вже мало часу. Угу. Що необхідно нам зробити, аби стати цією європейською країною з усіма стандартами, можливо, з національною ідеєю, щоб нарешті, можливо, це і повпливало б на завершення цієї війни і підтримка все ж таки від інших країн? Ну, що таке? Це велика робота, велика праця. Да, от ми працюємо з Венеціанською комісією, да, от ми узгоджуємо свої закони. Перш за все, те, що в нас абсолютно провал, це ми бачимо, да, судова реформа, правова система. От, ми щось покладаємо великі надії, але це, мабуть, знову-таки десь, скажімо, наше якесь суб'єктивне, що можемо щось як от змінити, приймуть правильні закони, ми відразу їх почнемо виконувати. Ні, суспільство потрібно виховувати і готувати до того. Це робота школи, це робота держави, формування правосвідомих громадян. Про це треба говорити. Дотримуватися правової норми має бути модно в Україні. І тоді це спрацює. Коли тут буде повага до людини, коли будуть створені умови економічного розвитку, коли ми подолаємо ту корупцію. Що таке корупція? Це знову-таки, це невігластво, це те, коли людина приходить на один день, вона готова взяти і піти. Ні, тут має бути відповідальність. От коли буде оця політична відповідальність за те, що ти робиш, я думаю, тоді в нас все вийде. Тому що поки що політики не несуть, на жаль, цієї відповідальності. І дуже складно нашим дипломатам, ось тут я принесла цю Україну дипломатичну, це щорічник, який видає Кабінет міністрів, де представлені всі наші дипломати, їхні справи. Дуже їм складно, тут ось у корейська хвиля успіху, до речі, закладка. Да? Чому у корейців вийшло, у нас не виходить? Хоча не набагато більше. Думаю, кожному політику варто прочитати таку книгу. Так, так. Тому тут складно відстоювати інтереси і говорити про те, що країна багата не лише ресурсом, але й інтелектом, людьми, традиціями, звичаями. Країна, яка налаштована на мир, на добробут, коли політики чинять по-іншому. Тому от варто все ж таки, щоб при владі були професіонали, які мають досвід, да, які мають бажання і які щиро вірять в світлу, заможню, сильну українську державу. Пані Наталі, дякую вам за розмову. У студії була Наталія Земзюліна, директора Інституту міжнародних відносин, історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Дякую.